міститься по жовтень. Була надзвичайно потужна енергетична виставка «Я захищаю світ». Нам музеї Волинської ікони, Волинському признавчому музею дуже хотілося, щоб ряд робіт, які безпосередньо були пов'язані з тими військовими діями, участю наших хлопців у військових діях, по захисту нашої батьківщини, які втілювали це все у сакральних картинах, щоб вони залишилися у фондах нашого музею. Ваші спогади про війну, які втілені у цих картинах, які ми відібрали, вони будуть ще слугувати людям, я не знаю, наступним поколінням, і будуть виховувати справжніх героїв України. Я служив перед тим, як почалася війна, я служив в аеромобільних військах, і аеромобільні війська святкуються День Ілії, Святого Ілії Пророка. І безпосередньо він являється покровителем повітряно-десантних військ. Я загрузив, ніби поєднав два часи, ніби поєднав Святого Ілью Пророка та повітряно-десантні війська, нібито вони випровідують його колісниці. І, ну, напевно, частково я в зоні АТО не був вже в складі повітряно-десантних військ, я був в складі механізованої бригади, але сподіваюся, що, ну, моїх побратимів, десантників оберігав не тільки Господь Бог, а ще дотичний до того, я святий Ілля Великий. Ну, малював я її буквально два вечори. Тут Божа Матір з Ісусом.